2010-го за підрахунками соціологів в мережі скуповувалися всього 17% населення держави, але обсяг інтернет продажів порівняно з минулим роком збільшився вдвічі і становив 1 мільярд 800 мільйонів доларів. Американці полюбляють комфорт, тож замість того, аби витрачати час, вони радше замовлять товари в інтернеті, навіть якщо за нього доведеться трохи переплатити. Спеціалісти підрахували, цьогоріч кожна американська родина витратила на різдвяні подарунки на 6% більше заощаджень ніж торік. Найпопулярніший презент серед американців це книжка на другому місці. Іграшки замикає трійку лідерів подарунковий сертифікат. Половину цих товарів купуватимуть саме в мережі. Констатують фахівці. А заробити на таких покупках зможуть не тільки інтернет-рітейлери. Служба доставки протягом кіберпонеділка заробляють половину річного статку. Через це на дорогах утворюються страшні затори, а головне те, що на ці дні такі компанії тимчасово наймають додатковий персонал. А це позитивно впливає на економіку країни. Проте для деяких інтернет-магазинів американський кіберпонеділок став останнім днем у торговельній кар'єрі. У цей день правоохоронні органи сполучених штатів закрили 80 нелегальних комерційних доменів.